25 грудня 2023 рік. Ми з вами в Черкасах. Ви на каналі Лілія Кисиленко. В цей день християни святкують Різдво Христове. Христос народився. Славімо Його. Бажаю всім підписникам, всім людям здоров'я, щастя. Хай буде мир на нашій землі. Всіх благ у вашому домі. Було чисте небо, сонце, дітки бігали, радували нас. Всіх благ усім. Смачно? Так. Молодець. Кушай. Дедушка. А компот? А компот? Какао. Ого, какая. Да, класс. Потім какао поп'єш. А дедушки чебурек з пивом. Ням-ням. А? Угу. І в мене чебурек. І капучино. Такий зранку був сніжок, а тепер гляньш мачмала. Іду, іду, іду. А. Yes. Давай. Мама, смотри. Мама, где? Едет Дед Мороз на санках. Стой, становись, дедушка. Иисус, молодися, благослови.